пов'язаних, в тому числі з доглядом за дітьми, це є ті стереотипи, з якими ми сьогодні стикаємось. Законодавство, на жаль, не рухається, були спроби, але навіть не доведені до внесення законопроекту в парламент. Тільки йшли розмови на рівні Міністерства соціальної політики, здається, 1,5 роки назад, з приводу перенесення в норми українського законодавства міжнародних стандартів провідних країн світу стосовно обов'язковості догляду чоловіками за дітьми певний період часу протягом перших 3 або року життя дитини. Швеція, Норвегія, Нідерланди – це ті країни, де на законодавчому рівні закріплено абсолютно рівні, як обов'язок і матері, і батька певний час перебувати у відпустці по догляду за дитиною. Сьогодні, за статистикою Міністерства соціальної політики, знову ж таки, здається, 90% – це жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною. Тому що, розуміючи, у нас немає стимулювання з боку держави працедавців, у яких є працівники, що мають на виховання маленьких дітей у віці до 3 років. І зрозуміло, що тут працедавець, якщо це приватна, тим більше, да, фірма, на 3 роки випадає працівник, який втрачає в кваліфікації, да, фірма рухається вперед, такий інший, який після повернення, всі розуміють, певний час ще, скоріш за все, буде на лікарняних, тому що маленька дитина хворіє, або це проблеми з влаштуванням дитини в садочок, проблемний працівник не потрібний нікому. Да? Тому чоловіки, знову ж таки, які ростуть на вихованні нашої ментальності, ти чоловік, в тебе має бути обов'язок і відповідальність за родину, за ти голова, ти повинен, чоловік, звичайно, з тим, щоб захистити себе як от функціонера цієї місії, да? Або виправдати себе в очах і суспільства, і близьких, і родичів, і тієї ж дружини, не йде у ці відпустки, він боїться втратити роботу, і, звичайно, жінка, яка народила дитину, мама, хто? Ну, я, звичайно. От, вирішували питання про народження дитини спільно, а відповідальність лягає цілком на плечі жінки. Ну, власне кажучи, картина як наслідок така, яка вона є.